Вітаю! Ми завершуємо інформаційний тиждень. За подіями його останнього робочого дня стежили наші репортери. Їм слово. У Вінниці відкрили суперсучасний молокозавод. Хто довезе до Ізраїля? Водії отримують дешеві права. Єдиний в Україні і один з небагатьох у Європі молокозавод відкрили у Вінниці. Вироблятиме більше 10 видів продукції – від сухого молока до масла та згущенки. Нове підприємство корпорації «Рошен» здатне переробляти 600 тонн молока на добу. Тобто половину з того, що виробляють всі інші підприємства області. Аналогічні суперсучасні заводи є лише в Швейцарії та Франції. На підприємстві поки працюватиме 350 робітників, після виходу на повну потужність – 500. Загальна сума інвестицій складає більше 650 мільйонів гривень. На жаль, це єдина інвестиція, яка останнім часом вкладена в економіку України. Це підприємство, це є перша ластівка унікальних українських продуктів, найвищої української якості, вироблених українськими працівниками, які сплачують податки в український бюджет. Авіарейси з Тель-Авівом заморозили. Вінниця відмовилась від послуг авіакомпанії «Ялнеа», бо та не може гарантувати стабільність авіаперевезень. І заплановані на 30 квітня і 7 травня перельоти з Вінниці на Ізраїль «Ялнеа» не виконує. Тож у мерії наразі шукають іншу авіакомпанію. Подробиці у матеріалі далі. Ось так з Вінницького аеропорту на Тель-Авів злетів перший літак компанії «Ян Ейр». Це було 19 березня цього року. Відтоді ще 6 разів вінничани літали на відпочинок до Ізраїлю. Тепер перельоти в цьому напрямку призупинили. Авіакомпанія у середу відмовилась надавати послуги, бо не гарантує стабільності авіарейсів. Пасажирам, які завчасно купили квитки, обіцяють повернути гроші. Тому найближчий час ці два авіарейси, які стосуються 30 квітня і 7 травня, вони будуть призупинені, не будуть виконуватись. Краще нехай пасажири одразу планують свої подорожі, авіаподорожі через інші авіакомпанії, для того, щоб не було проблем у них потім з пересуванням. Сьогодні не тільки ЯНР згортає свої перевезення. Це роблять і інші, навіть великі авіакомпанії, говорить начальник відділу туризму та молоді міської ради Руслан Анфілов. Так, Wizz Air з 5 літаків в Україні залишив лише 2. Як пояснив нам телефоном директор Вінницького аеропорту Ярослав Мазурець, авіаринок найчутливіший до змін. В зв'язку з складною обстановкою в Україні, з великими коливаннями курсу валют і зниженням попиту на авіаперевезення. Сказали, що сподіваються, що за місяць щось зміниться і з червня місяця продовжать виконувати цю. Під'єднається програма по літній відпочинок в Анталії і, можливо, Чорногорія. І так само десь на червень місяць плануємо, якщо все вдасться, відкрити Польщу. Але чекати місяць у Вінниці не стали. Наразі ведуться перемовини з іншими авіакомпаніями. Шукають надійніших партнерів. В принципі, сьогодні погодилась компанія МАУ, достатньо висока. Є перемовини з компанією «Роза Вітрів». Тобто ми в будь-який час зможемо поставити ці авіарейси. Аби змінити перевізника, знадобиться час, кажуть фахівці. Прогнозувати, коли ситуація стабілізується, не беруться. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». США видаватиме українцям 10-річні візи. Про це у своєму мікроблозі в Твіттер написав посол Джефі Паєт. Раніше нашим громадянам термін видачі віз обмежувався 5-річним терміном. Тепер українці, як і громадяни Польщі, Румунії, Болгарії, Кіпру, Хорватії, матимуть змогу їздити в Сполучені Штати протягом 10 років без додаткового поновлення візи. Це вплине на життя десятків тисяч українців і допоможе їм спростити законний бізнес та приватні поїздки, сподіваються у посольстві США. У Вінницькій області 3 аптеки запідозрили у необґрунтованому підзавищенні цін на ліки, зокрема на психотропні і наркотичні препарати. Порушення виявили місцеві представники антимонопольного комітету. З критикою бізнесменів-фармацевтів цього тижня вже виступив глава уряду Арсеній Яценюк. За останній місяць ціни на ліки зросли на 60-70%. В уряді запідозрили цінову змову. Головна причина – цінний характер ринку медикаментів. Є у нас претензії до деяких уже аптек, які суттєво завищували свою торговельну націнку, особливо в деякі періоди. І ми зараз відправили їм запити про надання інформації, щоб вони обґрунтували підстави для підвищення.
В Україні проблеми з інсуліном, але не у Вінниці. Через затримку у проведенні тендерів на закупівлю життєво необхідних ліків діабетики багатьох міст держави, в тому числі у столиці, змушені купувати їх за власні гроші. Хоча за програмою «Цукровий діабет» отримувати їх вони мають безоплатно. На Вінниччині ситуація краща. Чому? Знає Ростислава Зарубінська. Антону Яковенку 22 роки, з них 8 на інсуліновій голці. Препарати вводить 5 разів на день, лікування пожиттєве. На місяць потрібно 5000 гривень. Гроші на це виділяє держава. Каже, якби не допомога для сімейного бюджету, це був би непосильний тягар. Більшість людей просто не здатна сама себе забезпечувати цими ліками. Тому це просто питання життя і смерті. В даному випадку, якщо держава не буде фінансувати це, фінансувати закупівлю ліків, то це просто смертний вирок для багатьох людей. Таких як Антон в області понад 6 тисяч. Всі вони могли б вже сьогодні залишитися без ліків, якби наприкінці 2013-го їх не дозакупили. Заплановані ж на початок вже цього року торги не відбулись, бо фармацевтичні фірми виявились не готові до нового закону. Вийшов закон про референтні ціни, який був невигідний для багатьох фірм. І фірми не хотіли приймати в цьому участь, тому тендер відложили трошки пізніше. Запас інсуліну, зроблений раніше, дав можливість підготуватися до тендеру на закупівлю ліків, який саме розпочався. Впродовж 2 днів фахівці розглянули заявки компанії учасниць тендеру. Переможцем оберуть того, хто запропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Вибирається цінова пропозиція не тільки тому, що вона по ціні найкраща, це основний момент, звичайно, тому що це купівля, але враховуються такі чинники, як якість продукції, як необхідність тих чинних препаратів. Процес закупівлі препаратів є прозорим та доступним для громадськості, запевнили представники тендерного комітету. Всі фінансові органи, звичайно, Держказначейство слідкують за виконанням умов договорів. Тобто не тільки по цінам, дотримання цін, так ще й за кількістю, яку закупляється, яку заявлено було і як вона виконується. Цього року вінницьким діабетикам планують закупити інсуліну більш як на 14 мільйонів гривень. Препаратів для хворих на нецукровий діабет – на 450 тисяч, хімічних реактивів – на 300 тисяч. Перевірити всю інформацію щодо торгів може будь-яка зацікавлена особа. Відомості оприлюднять на веб-сайті Вісника держзакупівель, а також на електронній сторінці Вінницького обласного ендокринологічного центру. Наприкінці травня вже має з'явитися повідомлення про те, хто переміг у тендері. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Не перемикайтеся, про найцікавіше далі. Кава з літа по ціні золота. Вінниця матиме свій Монмартр. Соціальна писанка – рекордсменка. У травні водії України почнуть отримувати нові права на техпаспорти вдвічі за нижчою ціною – по 108 гривень за бланк. До цього ціна посвідчення водія складала 198 гривень 50 копійок, повідомили у прес-службі департаменту ДАЄ МВС України. Ціна впала, бо друкуватиме бланки державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна». Раніше виготовленням займалася приватна компанія. Крім того, зміниться й сам процес отримання документів. Для отримання водійського посвідчення сфотографуватися буде необхідно лише безпосередньо в центрі надання послуг ДАІ за аналогією отримання закордонного паспорту. В Україні подорожчала кава. Тільки з початку року ціна на запашний напій збільшилась на 23%. Експерти пояснюють, винна посуха в Бразилії і ріст курсу долара. Вінницькі кав'ярні та продавці кави вже констатують зростання закупівельних цін на сировину і несуть збитки. Кава – продукт імпортний, тому українські ціни підлаштовують під світові, розповідає Жанна Бреславець. Продаж бобів – її сімейний бізнес ось вже 15 років. Жінка каже, такого здорожчання кави, як зараз, не пам'ятає. З початку року ціна на запашний напій зросла щонайменше на 20%. Якщо, наприклад, візьмемо каву на вагу, популярні сорта арабіки коштували 18-20 за 100 грамів, зараз це десь 24-25 гривень за 100 грамів. Якщо така популярна кава, як у нас, наприклад, беруть Яковс Монарх розчинна,
то банка кави коштувала 46 гривень десь в січні, то зараз вона коштує 52 гривні. Зміна курсу гривні до долара та нещадна погода в Бразилії. Саме через ці фактори ціна кави буквально злетіла, кажуть експерти. І хоча цього року прогнозували рекордний врожай, посуха в Південній Америці завадила. Через підвищення закупівельної ціни прибутки кав'ярень та продавців кави вже знизились на 30-40%. Поменшало і покупців. Для мене не важна ціна, я так і буду покупати кофі, далі піти. Українці – народ забачливий, тож дехто вже почав робити запаси кави. Втім, кавових справ майстриня робити цього не радить. Якщо хтось полюбляє каву на вагу, то її запасати наперед не можна, тому що вона втрачає аромат і смак, вона не запечатана, не в вакуумній упаковці. Зерна кави не втрачають своїх властивостей місяць при умові зберігання в герметичній банці. Мелена усього 10 днів, фабричне від півроку до двох. Обмежувати себе – це гріх від Бога. А кава, вона не набагато подорожала, хліб подорожав, то кава теж подорожала. Але каву все рівно буду купляти, як і купляла. Аби кава краще пішла, пити її треба не сидячи, а прогулюючись. Тоді бадьорий настрій гарантовано, говорить власниця магазину і жартома радить завести вдома кавове дерево. В її магазині декілька разів на рік збирають врожай. Наступний вже у травні. Це вже залишки врожаю, я пороздавала, тому що ці зернята можна посадити і вирости отаке гарне дерево. Треба взяти і садиться воно іменно в такому вигляді. А взагалі-то його, як збирають врожай, його достають звідти, оце кавове зернята. Їх, бачите, навіть з цією посередині такою рисочкою, їх жарять і маємо каву, яку потім мелимо. Культура споживання кави у вінничан зросла, говорить Жанна Браславець. Вони переключились на натуральний напій. Перевагу віддають класичній арабиці і готові її купляти навіть на останні гроші. А щодня випивають не менше 5 філіжанок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 28 роковин виповнюється аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Трагедія, що сталася на українській землі і зачепила не одне покоління. У Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф ми віддаємо данину пам'яті тим, хто брав участь у подоланні наслідків цієї аварії та ціною власного життя зберегли майбутнє мільйонів людей. Ліквідатор Михайло Ястремський 22 травня 86-го року вирушив до Чорнобиля в складі загону пожежників Вінницької області. Займався з незараженням будівель і ліквідацією пожеж. Каже, найвідповідальнішим завданням було відбуксувати спецтехніку рятувальників з-під стін реактора. Її залишили там в день, коли вибухнув четвертий енергоблок. Коли почали вже зводити саркофаг, захисну цю споруду, страшенну цього монстра цього, машини почали заважати. І от треба було їх звідти евакуювати. Але ви розумієте, коло стін стоять ці машини, кинуті, в радіоактивному пилі, сісти за руль не можна було, тому їх на буксир і звідти відбуксовували. Це, звісно, робота була страшна робота. Проти радіаційних костюмів в їхньому загоні було лише два для найнебезпечнішої роботи. Тож зазвичай працювали чоловіки в простих респіраторах, а одяг одразу після роботи викидали. Тоді люди й не здогадувались, як це вплине на їхнє здоров'я. Ми всі пам'ятаємо, як радянська пропаганда замовчувала тоді, намагалася приховати саме наслідки і саму проблематику цієї аварії. По великому рахунку людей відправляли на ліквідацію. І люди не знали, куди вони їдуть. Вони не знали взагалі, як цей атом може впливати на здоров'я і на життя людей. Напередодні річниці трагедії ліквідаторів відзначили у Вінницькій міській раді. В тому числі і Раїсу Кучинську. Вона жила за 55 кілометрів від реактора в селі Народичі. Про катастрофу дізналась від чоловіка майже одразу. Але рішучих дій влади, на які чекали, не було. 1 мая всіх пригласили, навіть не пригласили, а можна сказати, що примусово вивели на демонстрації маленьких дітей. 9 мая – те ж саме, а 14 мая, якраз у мене був день народження, вже дітей наших вивозили в лагеря в Волинську область, Шацькі озера. Ну, можете представити, що це було. Ми залишились, жили, працювали. Нам не можна було нічого кушати, то, що вирощувалося.
Сьогодні у Вінницькій області проживає понад 90 тисяч людей, які постраждали від вибуху на ЧАЕС. Напередодні 28-ї річниці аварії пам'ять чорнобильців, які загинули, вшанувала громада Вінниці. Скільки було їх, а скільки буде? Тисячі. Може, мільйони сховались іуди, моляться люди. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». У Вінниці буде свій Монмартр. Вінничани та гості міста зможуть почути сучасних поетів та побачити твори художників. Ба більше, кожного охочого запрошують декламувати вірші Тараса Шевченка публічно біля нещодавно відкритого пам'ятника Кобзарю. Щочетверга тут з 17 до 19 години відбуватимуться шевченківські вечори. Таку ініціативу започаткував міський департамент культури. Для цієї мети площу оновлять. Виступатимуть тут також вінницькі фольклорні та танцювальні колективи, представлятимуть свої вироби народні майстри. Мета проєкту – перетворити публічне місце на мистецьке середовище. Фонтан недалеко і багато людей будуть приходити до цього пам'ятника. А Вінниця є гостинним містом, і тому ми створюємо і знайомимо саме наших гостей, вінничан, з творчістю наших сучасних митців. У Вінниці встановили новий національний рекорд. Писанку з квітів та серветок, яку напередодні презентували вінничанам спеціалісти і вихованці територіального центру соціального захисту, визнали найбільшою серед собі подібних. Завишки вона 1,25 м, в діаметрі писанка 3 м. Засвідчили це представники Національного реєстру рекордів України. Один із пасхальних рекордів, але унікальний тим, що він створений в дуже такий нетрадиційний спосіб, сплетений з гілок верби і прикрашений паперовими серветками. Ручна робота, власне, дуже оригінальна, дуже яскрава. І коли ми перевірили, чи є такі подібні експонати, справді таких експонатів до цього часу ще не було. І наостанок ще одна інформація. В поминальну неділю, 27 квітня, півсотні автобусів возитимуть пасажирів до Луки Мелешковської безкоштовно. Від площі Перемоги до АЗС на Тиврівському шосе та в зворотньому напрямку. Курсуватимуть з 7:30 до опів на 5 вечора. В цей час рух приватного транспорту по вулицях 50-річчя Перемоги, Данила Нечая, Тиврівське шосе від проспекту Коцюбинського до перехрестя з об'їзною дорогою буде перекрито. Під'їхати до кладовища можна буде через об'їзну з Немирівського напрямку. Це, власне, все, про що ми встигли розповісти у цьому випуску. Попереду прогноз погоди та 2 вихідних. Проведіть їх з користю. Я дякую, що дивились. У понеділок, 28 квітня, о 19:00, ми готові розповісти про найцікавіше у нашому випуску новин. До побачення. У суботу у Вінниці мінливо, хмарно. Без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі +2, +7, на ґрунті заморозки, вдень потепліший +15, +20.